Сфотографуватися зі справжнім золотим м'ячем та дізнатися більше про історію улюбленої гри. До одеського клубу болівальників футболу запросили 4 команди юних гравців з північних районів області. Родзинкою екскурсії став золотий м'яч Ігоря Беланова, який тимчасово перетворився на один із експонатів музею. Побачити такий трофей, кажуть юні футболісти, стало чудовою мотивацією. В детстве, когда я была маленькая, у меня был есть старший брат, он постоянно играл в футбол, ему это очень нравилось. И раньше он ставил меня на ворота, я постоянно отбивала, но потом он начал, можно сказать, играть, но ему было это интересно. И вот так вот я в школе уже начала играть на физкультуре, а потом как-то случайно просто поехала на соревнования и начала играть. Мне это понравилось. Золотой мяч, мне кажется, это честь посмотреть на него, и каждый бы хотел здесь побывать и посмотреть. Одеський музей футболу унікальний. Цьогоріч він святкує свій ювілей. Експонати розповідають про історію розвитку одеського футболу. Крім того, тут представлені речі зірок світового рівня та приватні колекції. Наразі у музеї зберігається понад 2000 роз та понад 1000 футболок-гравців. Ми проводимо ці екскурсії для того, щоб і робимо зустрічі їм з ветеранами футболу, для того, щоб они убедились в том, что их выбор спорта правильный, чтобы они с большим вдохновением относились к этому виду спорта, с большим вдохновением писали историю Одещины спорта и добивались высоких результатов.